30% від вартості альтернативного джерела енергії можуть отримати підприємці у рамках програми Energy Help, яка діє з 1 січня 2023 року у Закарпатті. Аби отримати компенсацію, треба подати заявку на порталі «Допомога Закарпаття» у розділі «Допомога бізнесу». Ось такий вигляд має заявка. Якщо ви зайдете на офіційний сайт обласної адміністрації, ви побачите там весь перелік документів, який потрібно заповнити. Основна вимога – це підписати цю заявку електронним цифровим підписом. Тому що заявки, які не підписані електронним цифровим підписом, ми повертаємо на доопрацювання. І це затримується відповідно час розгляду заявки. Крім заявки, обов'язково завіреною електронним підписом треба завантажити такі документи. Накладна видаткова або платіжне доручення, фотофіксація, де знаходиться дане джерело живлення, і виписка або витяг з реєстру підприємця або товариства, суб'єкта господарювання. Це такі 5 документів, які потрібно прикріпити. Варто додати, заявки приймаються на обладнання, придбане після 10 жовтня 2022 року. Документи фахівці перевірять протягом 10 днів. Якщо потрібно доопрацювати, дається ще з десяток. Аби швидше отримати компенсацію, треба уникати неточностей. Чітко пояснення, обґрунтування, що саме вони придбали, де воно знаходиться, тому що, крім того, нам потрібно мати фотозвіт, де знаходиться обладнання. Якщо воно буде просто з фотографоном в коридорі, ми не будемо бачити прив'язку до господарства. Чи то цей суб'єкт собі не вдома поставив, а в нас основне, наша мета – це відшкодування вартості придбаного альтернативного джерела енергії і збереження робочих місць. Тому що, якщо не буде робочих місця, не буде відповідно податки, не буде сплачено, відповідно не буде поповнення бюджету. Резолюцію про прийняття чи відхилення заявки надає спеціально створена в ОВА «Край» комісія. Варто додати, визначено і обмеження виплат до 300 тисяч гривень, а також не більше суми сплачених податків підприємцям у бюджет Закарпаття за 2022 рік. Обов'язковою вимогою для того, щоб підприємці могли отримати компенсацію за придбане обладнання, це є наявність фінансових документів, які підтверджують придбання, а також обов'язково це має бути закарпатське підприємство, яке протягом 2022 року сплачувало податки в бюджети Закарпатської області, крім державного. На даний час дві комісії, які вже відбулися в 2023 році, вони погодили 28 підприємствам компенсацію на суму 4 400 тисяч гривень. Хотів би зауважити, що ці 28 підприємств на даний протягом 2022 року сплатили в місцеві бюджети 31 мільйон гривень. 14 заяв від підприємців Ужгородщини, 5 з Мукачівщини, 4 з Тячівщини, 3 з Берегівщини та по одній з Рахівщини і Хущини. Така наразі географія активності підприємців за програмою Energy Help. Одне з них релоковане. Основною перевагою це є те, що ми збережемо робочі місця наших місцевих підприємств, що дасть можливість знову продовжувати накопичувати місцеві бюджети і створювати можливість профінансувати інші соціальні та економічні програми, які діють в Закарпатській області. Звичайно, перевага – це є та енергонезалежність, яку підприємство, враховуючи складні обставини, зможе здобути і в майбутньому бути більш конкурентним на ринку. Компенсацію отримали у таких сферах, як стоматологічні та страхові послуги, будівництво, автомобільні вантажні перевезення, ремонт автотранспорту, оренда майна, виробництво меблів, кабельної продукції, роздрібна торгівля харчами, тютюном, напоями, а також фермери, які розводять свиней. Відмовлено 6 підприємцям, здебільшого через те, що сплачують податки не у бюджет Закарпаття. Програма працює для бізнесу, долучайтеся активніше, наполягають у ОВА.